початку цього тижня патрульні поліцейські активно зупиняють непристебнутих водіїв. Пасок безпеки – саме та річ, яка допомагає мінімізувати отримання травм при різкій зупинці. У поліції кажуть, кермувальники часто це правило ігнорують. Триває акція «Подорожуй Закарпаттям безпечно». Полісмени проводять профілактичні бесіди з водіями та пасажирами, які нехтують правилами безпеки, а саме не використовують пасок пасивної безпеки, після чого оформляють на порушників адмінматеріали. Ігнорують вони досить часто і майже кожного дня вони це ігнорують. Вони кажуть, що так, в межах міста ми можемо не пристебуватися. Коли ми виїжджаємо вже за межі міста, то нам пристебуватися треба. Але, розумієте, в правилах дорожнього руху цього не прописано, що в межах міста не треба пристебуватися. Згідно з правилами дорожнього руху України, водій зобов'язаний користуватися засобами пасивної безпеки і не перевозити пасажирів, які не пристебнуті. Дозволяється не використовувати пасок особам, які навчають водінню, якщо за кермом учень. А в межах населених пунктів, крім того, водіям-інвалідам, водіям та пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів і таксі. Пані Діана додає, що водіїв має лякати не штраф, який, нагадаємо, становить 51 гривню, а наслідки, які можуть бути, коли водій не пристебнутий. Людина, по-перше, не вдариться головою об лобове стекло, вікно транспортного засобу. Людина більш захищена, людина не вилітає зразу, якщо вже таке ДТП серйозне трапиться. Людина не вилітає зразу, пасок безпеки обов'язково він притримує. І водії, це, вони розуміють це прекрасно, все, але чомусь вони нехтують цим правилом. Також варто не забувати про безпеку дітей під час руху транспортних засобів. Згідно з правилами дорожнього руху, перевезення дітей, зріст яких менше 145 см, або тих, що не досягли 12-річного віку, повинно здійснюватися з обов'язковим використанням автокрісел. У поліції закликають водіїв не порушувати правила та бути уважними на дорозі.